Вдома. 7 вересня вони повернулись із російського полону в Україну, а тепер врешті і до рідної Херсонщини. Троє військових моряків – Сергій Чуліба, Віктор Безпальченко та Михайло Власюк – втомлені, але щасливі. Нарешті обійняли своїх родичів. Ось вони наші герої! Спершу в аеропорту Бориспіль, а сьогодні і на площі Свободи. Сергія Чулібу зустрічають батьки. На обличчі матері щира усмішка. Проте вона ще дуже добре пам'ятає етапи боротьби за звільнення сина. Кожні 3 місяці їздили на суди. Ні одного суда ми не пропустили. Адвокати нам допомагали. Ну, я вважаю, що вони добилися того, чого було должно бути. Ці хлопці знають, що вони дійсно є захисниками нашої України. Зі словами подяки до херсонців звернулись і безпосередньо моряки. Заздалегідь підготовленого листа зачитав Сергій Чуліба. Хочу вам подякувати за підтримку. Кожному українцю, який в нас вірив, надіявся на нашу маленьку перемогу, а саме на визволення із полону. Привітати моряків із поверненням прийшла волонтерка Оксана Погумій. На її думку, цей обмін – великий крок. Та не слід забувати, що у кремлівських катівнях і досі знаходяться десятки наших співвітчизників. Кожна наша людина повинна бути на нашій землі. І цього треба добиватися, на цьому треба наголошувати завжди. І треба кожну нашу людину визволяти. Ми не потрібні забувати, з ким у нас війна. Ми не потрібні забувати, чий Крим, ми не потрібні забувати, чи є Чорне море, чи є Азовське море. Ми потрібні боротися до кінця, поки хоч один є борець, ми переможемо. Після урочистостей моряків обступили журналісти. Хтось питав про самопочуття, хтось про плани на майбутнє. Та сьогодні військові ще й досі не можуть повірити, що обмін стався і вони нарешті вдома. Переживали, що це все відміниться. От знаєте, якесь таке було чувство, у мене голова розболілася, я так хвилювався. Думаю, вже привезли цей внука в аеропорт і думаю, зараз нас назад повезуть. Але все було добре, якось загрузили. Зустріч наших українців саме була найкраща. Моряки впевнені, службу у Збройних силах України продовжать. Та попереду відпочинок в родинному колі, відпустка і реабілітація. А у когось навіть заплановане весілля. Перебуваючи в ув'язненні, моряк Віктор Безпальченко одружився. Пропозицію коханій Тетяні хлопець зробив на одному із судових засідань. Потім начали боротися за те, щоб це случилося. Дуже тяжко було добитися цього, тому що боролись місяці 4, мабуть. Все время всякі якісь препятствия були. Ну, все одно добились свого, як говориться. В любві немає преград. Згадали моряки і про свого російського товариша та волонтера Костянтина Котова. Днями його арештували за підтримку українців в СІЗО. На часі військові думають, чи можуть зі свого боку допомогти. Звичайно, ми його підтримаємо, ми будемо йому якісь кошти виділяти по зарплаті і будемо передавати йому трошечки, бо він нас підтримував, ця людина. Дуже-дуже хороша. Цього дня Площа Свободи об'єднала багатьох херсонців, сотні містян. Але усі з однією ідеєю та думками. Раді вітати співвітчизників на рідній землі. Ребята були майже 10 місяців в плену. Я слідила за ними, переживала. Себя ставила на місце родителей, як вони, тяжело. Ми повинні радіти, це головне, що наші люди повертаються в нашу країну. Я хочу нагадати, що відповідно до нашої Конституції життя, свобода людини є найвищою цінністю. І я особисто, як громадянин України, не дуже розумію певні розмови, які ведуться, що не варто було йти на якісь перемовини, не варто було йти на якісь поступки, повертати наших хлопців, що це є певна там пожертва якась політична. Це неправильно, бо ми демократична країна, а в демократичній країні життя людини найголовне. Юлія Соломахіна, Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Херсон плюс».